Добрий день, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми встановлюємо автопілот, трактор Case Steiger 435, не підготовлений, будемо ставити вічний блок. Нам трактора будемо працювати. Встановлений буде монітор. Равен CR7. Будемо зараз працювати. Ось гідроблок нашої рульового керування. Ми будемо зараз ставити додаткові модулі. Автопілот. Зараз перевіримо, як він йде точно по колії. Зараз я його виведу, щоб поїхали. Нажимаю педаль. Так, зараз він у нас буде скерувати колію, яку ми. Будемо ждати чайцю. Тому що тут буде. Така ж тут. Деніка зараз буде. Автопілот іде колія в колію. Зараз проводимо навчання оператору і будемо їхати на базу.